Вітаю усіх, хто нас дивиться. Інформаційна політика України в умовах інформаційної війни. Про це говоримо у сьогоднішній нашій програмі. Ми працюємо у прямому ефірі. Ви можете до нас телефонувати. Телефон у студії скоро з'явиться на моніторах. Це 0352, це код 252597. У нас в студії пан Микола Бармак, доктор історичних наук, професор Тернопільського національного педагогічного університету, пан Андрій Гірняк, кандидат психологічних наук, доцент Тернопільського національного економічного університету і член Асоціації соціологів України. І в іншій студії у нас гостя – це пані Марина Федорченко, жителька Донеччини. Отже, звернемося, напевне, насамперед до пані Марини. Скажіть, будь ласка, власне, коли ми говоримо про інформаційну політику України, ми маємо на увазі те, що в Східній Україні сьогодні люди неоднозначно сприймають те, що відбувається, тобто антитерористичну операцію. І є різні погляди на те, якою має бути Україна. Федералізація, нефедералізація, децентралізація, українська, російська мова. Передайте, будь ласка, основні настрої. Так, ви недавно звідти приїхали. Які основні настрої і насправді чого хочуть люди, ви як очевидець? Ну, я, с вашего позволения, буду говорить по-русски. Будь ласка. Да, на языке, о котором в основном все говорят у нас в нашем Донбасском регионе. Вот. Ну, понимаете как, судить о полной картине, какой-то емкой и, наверное, объективной, очень сложно, потому что процент тех людей, которые выступают за единую Украину, и людей, которые выступают там либо за федерализацию, либо за присоединение к России, он неизвестен, поскольку даже, вот, допустим, те референдум, который прошел 11 мая, он какую-то статистику дал, какую-то это может быть даже нечестную, неправильную, тем не менее, мы, во всяком случае, я видела этих людей, которые выходили, и честно вам скажу, что 11 мая феерия какая-то была, в воздухе летала, то есть по поводу того, что люди предвкушали ожидания, наверное, был, как какие-то слои населения предвкушали ожидания того, что они будут воссоединяться с Россией. А, допустим, говорить о том, что сколько нас проукраинских вот, людей, то есть вот тех людей, которые видят себя, Донбасс в единой Украине, сложно сейчас, потому что, в общем-то, в основном, конечно, мы не можем ясно выражать, ясно выходить с флагом или даже с какой-то украинской ленточкой, этого сказать, в общем-то, тоже я не могу. Тобто можна навіть припустити те, що багато людей, які, власне, прихильники, як ви кажете, єдиної України, яких проукраїнські настрої, вони можуть навіть маскуватися під тих, які, можливо, це не дуже підтримують, тому що вони бояться. Вони не можуть, вони дійсно прячуться, вони якби свої мислі. Тобто у нас така тенденція зараз йде, що ми намагаємося, в общем-то, вже друг з другом іноразі не говорити о політиці, не общатися. Тобто цю картину повну побачити дуже складно і сказати, я ще хочу сказати, что после вот этих всех событий, которые сейчас происходят, наверное, очень многие люди осознали себя украинцами. Вот как бы не было бы, как нет худа без добра, да? Нет, наоборот, нет добра без худа. То есть как бы пришло какое-то осознание того, что мы украинцы, того, что мы часть этой страны, то, что мы хотим ходить под сине-жовтыми, господи, боже мой, вот, под нашими правда украинскими, да, флагами. Вот. Ну, какие настроения, понимаете как? Настроение, конечно, хочется, чтобы понимала вся Украина, что мы украинцы, но все-таки, наверное, тоже какие-то с какими-то особенностями. Нам очень сложно принять тот факт, что мы живем на границе с Россией. Как бы вся Украина должна принимать тот факт, что мы не можем четко, как-то жестко говорить о России, о русском языке жестко говорить. То есть нам с ними все равно придется жить. Нам, нашим детям, нашим внукам придется жить на границе с Россией, понимаете? Поэтому мы, конечно, какие-то лозунги принимать не можем. А если сейчас их принимаем, это все равно, наверное, дань может быть какой-то вот общей такой, ну не моды, не знаю, общего сегодняшнего настроения. А чего хочет Донбасс или чего хочет, допустим, тут, ну я не знаю тоже, как очень многие люди ассоциируют Украину и не могут, может быть, даже дифференцировать Украину и власть. То есть, понимаете, вот те люди, которые, может быть, против Украины, когда с ними начинаешь долго беседовать, они говорят, а мы против власти. А мы вот против. Да нет, мы не против власти. Кто-то у меня, вот, допустим, кто-то, у кого в офисе висит флаг ДНР, он кричит, боже, сохрани, я не хочу уходить из Украины. Я хочу вот только быть ДНР, которая будет в составе Украины. То есть, понимаете, не понимают, что Украина, твоя страна, твоя земля, название твоей родины, твое гражданство твоего, это не значит украинские власти. Понимаете? То есть, очень многие люди видят в Украине, это вот Петр Алексеевич наш, это правительство, считают, что вот это
одно и то же. То есть нужно, почему я говорю, что это, наверное, задача вот... информационной политики Украины. Абсолютно. То есть вот, понимаете, то, что все нужно объяснять, потому что я, пребывая там, я вижу очень много объяснений российских каналов. Они говорят на понятном, на более понятном нам языке, к сожалению, вот как бы так сложилось, не к сожалению, к счастью, вот такая ситуация, такая у нас особенность, мы говорим по-русски, они говорят, и они нам постоянно, понимаете, вот все ситуации, которые происходят, они нам разъясняют, они разжевывают, ОРТ, как они это делают, вы уже это тоже хорошо знаете, вот, то есть вот он результат, поэтому, конечно, уже это задача каких-то информационных источников, которые должны избегать называть кого-то ватниками, люмпины или там что-то еще, чтобы этого не было, то есть я, допустим, столкнулась еще в феврале месяце, когда я вот с моими проукраинскими настроениями, когда я смотрю вот очень такое популярное там громадское телебачение, очень популярное после Майдана, и я слышу, как я вот такая вот дончанка, я проукраинская, я хочу быть единой Украине, я поддерживаю Майдан. Я слышу, когда там вот, допустим, говорят, называют, что Украина, Богдан Кутеп или не знаю, кто это, точно не помню, называют там, что это сосредоточение, что Донецк это сосредоточение безыдейных людей. Это мягко, я вам сейчас передаю то, что он говорит. И тогда даже у меня... Це ви дуже правильно дорікаєте, власне, українським журналістам. Треба думати, що говорити. Обязательно. Обязательно. Тобто, я може бути, знаєте, не самий, как бы, вот такой, може бути, даже удобнее було б пригласити в эту студію человека, который имеет какие-то проросійські взгляди или вот хочет. Я абсолютно поддерживаю все, что происходит. Ну, может быть, не все, что происходит, но линию поддерживаю нашего государства. Поэтому я не такой интересный собеседник. Но, тем не менее, я готова говорить по-украински, я готова выучить ее, я готова, чтобы у нас была одна... Ну, есть такие настроения, и мы не можем их не принимать в расчет, понимаете? Есть настроение, что люди хотят по-русски, хотят дружить с Россией, хотят иметь отношения с Россией. Это все-таки нас там немало. Вот. И даже есть люди, которые поддерживали Януковича, понимаете? Это нужно было брать в расчет еще, когда был Майдан, и сегодня все равно брать в расчет, что они есть. Вот и все. Дуже вам дякую. Мы зараз ще звернемося знову запитаннями до вас. Попрошу, власне, експертів відкоментувати, тому що дві головні тези. Це пояснювати. До сих пір от людина, яка приїхала, вона має проукраїнські настрої, але вона відчуває, що надзвичайно мало пояснюється. І це, в першу чергу, стосується центральних телеканалів, напевне, тих обласних телеканалів, які там працюють, і інших ЗМІ. І третє, це не тільки, що не пояснюється, є і образи, так, в бік населення, яке, власне, може сприймати навіть якусь інформацію через це, от, через емоції і, власне, блокувати будь-яку інформацію, яка би надходила і давала би роз'яснення. Будь ласка. Якщо можна. Ну, є, напевно, технічна складова, тому що деякий час українські канали взагалі не транслювались. Я так розумію, так? Уже значительное время очень долго транслируются украинские каналы. Ну, але однаково технічна складова або ну, доступу до інформаційних каналів і обмеження, наприклад, деструктивних, бо якщо ми в умовах війни, то відповідно має інформаційної війни, так? То відповідно держава має право на самозахист і багато, скажімо, фактів підтверджено, що неправдивих, які доносились за російських ЗМІ, і Україна має право реагувати на таку нечистоплотну інформаційну політику. Раз. Але я впевнений, що більш буде болюче реагувати на Схід і Крим, аніж сама Росія на подальше чи деескалацію, чи згасання конфлікту. Тому що тих людей цікаво, як картинка, це не в них відбувається. І відповідно, власне, буде мінятися думка на Сході, як не парадоксально, не під впливом наших ЗМІ, а під впливом російських ЗМІ. Я хочу вам продемонструвати одну таку статистично-психологічну розвідку. Ну, ми в стадії конфлікту. Була латентна фаза, прихована. Коли Росія не визнавала своєї присутності, є якісь там невідомі зелені чоловічки, і це прихована латентна фаза. Ескалація поступова,
кульмінація, відповідно, і зараз згасання відбувається. Чому я вважаю, що згасання? Я не буду свої давати дані, я наведу російські дані, навіть російська компанія «Медіалогія», яка займається моніторингом ефіру, констатує, що відбувається. Вона моніторить щотижня. Такі терміни, як «хунта», «каральна операція», «правий сектор» і «фашисти», бандерівці зменшились в 12 разів на російському телебаченні. Почали не героїзувати ополченців. Тобто вони є, в цілому це начебто позитивно, але їх уже не героїзують. Еволюція термінології відбувається, що використовується на російських каналах стосовно воюючих на Донбасі замість прихильники федералізації застосовують більш нейтральний ополченці. Тобто люди зі зброєю, так? А от вже ідеологія вибивається. Деякі висловлювання, особливо радикальних ньюсмейкерів, стали пом'якшувати, прямо редакційно. Тобто видно, що це зверху. Це не випадково, тому що деякі канали, як то Russia Today, стали подавати як позицію ополченців, так і київської влади. Про що це свідчить? Що саме згасання відбувається в російських. Готують свідомість росіян, не українців. Тому що був лозунг «Росія своїх не бросає». Так? Відповідно, якщо Росія йде на залагодження конфлікту, цей лозунг якось потрібно лице підтримувати, так? І, відповідно, готують свідомість росіян, що це не поразка. І перед тим, як піти на поступки, потрібно зробити потужну інформаційну пропаганду саме всередині Росії. Тому що підвести електорат, щоб не було втрати рейтингу. Розумієте? В нас як відбулося? І за чого в нас це відбулося? Янукович рік твердив зі своєю командою, який хороший Євросоюз і як ми туди будемо вступати. Потім в один день була дуже, він сказав... Була дуже розгорнута інформаційна кампанія, серйозна. І обернувся на 180 градусів. Тобто Росія це розуміє. Вона не може от раз і домовилась. Так? Домовилась вона за посередництвом Європи з Порошенком. І от доброго вам дня. Відповідно, це вони роблять грамотно, розгорнуто, але це однозначно свідчить про тенденцію згасання. І просто готується ґрунт для того, щоб, не втративши обличчя, відійти і, власне, досягнути якогось компромісу Україною. Так. Будь ласка. Я уважно слухав нашу гостю, яка розказала про те, що відбувається в східних регіонах, і зрозумів, що сьогодні так потрібні люди, які можуть пояснити, що було, що є і що може чекати. Напевно, це проблема в тому, що ментальність цього регіону складалася в іншій державі. Ця держава колись називалась Російська імперія, потім вона в Радянський Союз входила. Наш регіон складався зовсім іншому інформаційному просторі. Кожна країна дбає за свій інформаційний простір. Причому вона завжди намагалася дбати так агресивно. Наведу маленький приклад. Минулого тижня у нас була захист дисертації по товариству Качковського, товариства такого промосковського, товариства, яке москофілів, яке діяло активно на Галичині. Так, Російська імперія щороку давала шалену кількість грошей, тогочасних рублів для функціонування тут на Галичині проросійських, скажімо так, агентів, науковців, людей, які несли ті ідеї. І ці ідеї в якісь... Методика не змінилася. Методика тепер не змінилася, так. І треба не забувати, що Росія і Австро-Угорщина знаходилися у стані війни. І Перша світова війна, і Друга світова війна. Тобто це, в принципі, це країни, які психологічно готували свій народ воювати один
один проти другого. Тому тут на Західній Галичині треба тільки просто крикнути клич, правий, лівий сектор, і всі рядами, так умовно дружними, можуть готові йти і воювати проти Росії. Ну, зовсім інша ситуація на Сході України. Там ментально оці родинні стосунки, ментальна спільна мова, спільна традиція, спільне бачення свого минулого, усвідомлення. Причому я хочу сказати, що це минуле формувалося через підручники, через середовище. Це специфічний дуже регіон. Ну, ось, наприклад, простий приклад з тим словом фашисти. Да? Коли зараз практично всіх обзивають фашистами, ну, всі, по всіх конфліктах в Абхазії фашисти, в Молдавії фашисти, в Україні фашисти. Але нам підручник чітко дав вказівку, що фашисти – це наші вороги. І сьогодні засоби масової інформації, тільки обізвавши українських націоналістів фашистами або всю Україну фашистами, дає можливість, скажімо, зразу воювати. Ну, врахуйте те, що раніше фашистами були тільки представники, прихильники правих політичних сил в Західній Україні, а тепер фашистами стали всі. Я лише одне хочу сказати. Минуле не міняється. Ті історичні події, які були, вони залишилися. Але міняється наше ставлення до тих подій. Зараз ми по-іншому осмислюємо, переосмислюємо. В нашій історії були біженці. І тут, в Тернополі, якихось 50, 60, 70 років, Тернопіль лежав в руїнах. І тут були ті люди, які знаходилися під німецькою окупацією. Тут були ті люди, яких масово розстрілювали. Тут були ті люди, які співробітничали з владою. Ті люди, які підтримували радянську владу, які підтримували націоналістичну владу, які підтримували інші військові угрупування, які нікого не, які просто виживали. І це все історія описує. Єдине, що сьогодні варто про це згадати і просто показати, пояснити, і десь зрозуміти, можливо, суспільство доросло зрозуміти, що таке війна. По великому рахунку, школа нам давала розуміння, що війна – це перемоги, це наступ з одного боку і відступ з другого боку, а потім перемога в Берліні. А війна – це зовсім інше. Війна – це кров, це вибір людини, це смерть, це загибель твоїх рідних, близьких, і це твій внутрішній вибір. Це боротьба між добром і злом. Так що, якщо так, ми по великому рахунку зараз почали розуміти, що є таке війна і що вона значить в нашому суспільстві. А цей регіон переживає ще таку дуже важливу рису – це ломка. Розумієте, в мене погляди складалися все моє життя, кожного із нас. Взагалі, Західний регіон, він не переживає сьогодні ломки своїх політичних поглядів, по великому рахунку. Ми підтримували помаранчеву революцію, ми підтримували незалежну Україну, ми підтримували помаранчеву революцію, ми підтримували Майдан. Ті ж люди були в іншому інформаційному середовищі. Вони знаходилися, вони свято вірили тій команді Януковича. От насправді свято вірили і думали, що ця людина допоможе вихідеці з Донбасу, він свій, він наш парень. І тут виходить інформація, що ця людина, виявляється, зовсім не та людина, за яка за себе видавала. І в цих умовах дуже короткий строк. Скажіть, скільки місяців відбуваються ці всі події активні? Ну, всього-навсього 3-5 місяців оцих активних подій. За такий короткий строк пройти такий процес суспільної свідомості, якби ми говорили ще рік... Змінні цінності, насправді. Так, навіть якби ми рік назад про ці речі обговорювали... Ніхто б не повірив, що в такий короткий строк ми можемо це зробити. Але ми повинні зрозуміти, що суспільство хворе. Захід теж хворий і Схід хворий. Але ця хвороба – це захисна реакція, ця температура – це захисна реакція організму, яку ми мусимо перебороти. Тут два варіанти. Або хворий виживе, або хворий помре. Або помре. Ну, якщо ще проаналізувати інформацію як зброю, навіть якщо брати Велику Вітчизняну війну, так? От роль Геббельса, так? Як машини пропаганди, і роль, наприклад, тих же ж політруків, які прирівнювались до командирів. Тобто оця ідеологічна складова, інформаційна, вона завжди була надзвичайно ефективною. Те ж саме ми зараз бачимо, що використовує Росія, правда, проти України, що технологія живих щитів, вона можлива тільки коли? Коли люди вийдуть і стануть цим щитом. А коли вони можуть вийти? Їх не примусять, не витягнуть за руку. І, власне, чому
А і це саме результат застосування інформаційних технологій. Власне, вони саме та технологія примушує людей виходити з хати. Інформація стає буквально фізичним щитом, який здолати неможливо. Інструментом, так, який дозволяє маніпулювати суспільством, але тут треба бачити загальну мету. Для чого маніпулювати суспільством? Для того досягнути військової цілі, поширити контроль над певною територією. Ну і тому, власне, вона називається гібридна війна, так? Тому що ми не бачимо відвертих таких інтервенцій. Тут фронт, але... так, тут свої, тут чужі. Так. Один важливий нюанс, бо ми так і про це ще не поговорили. Ключове слово, яке пані Марина вжила, це пояснити. Хто сьогодні має пояснювати? Адже пояснення – це і є оцей інструмент тої правди, яку людям можна казати, і ми можемо, так би мовити, проти тої інформаційної війни, яку веде Росія, виставити якісь ефективні методи, які би дали нам можливість переконати людей, щоб вони всі підтримували Україну. І тоді, можливо, і ті, хто приїжджають з Росії, найманці, самі б поїхали, тому що вони побачили, що немає ніякої підтримки серед народу. Я вдячний за це запитання, тому що у запитанні була відповідь. Говорити з регіоном на зрозумілій мові. Пояснити людям, розказати людям, що їх хвилює, і щоб вони зрозуміли, що не намагатися нікого зламати його погляди, або сказати, не дай Боже, що ти не правий в своїх поглядах, бо виходить, що моє життя було погане, а твоє життя є добре. Я зіткнувся з такою ситуацією, до мене підійшов один із моїх студентів, випускник, буквально тиждень назад, і ми мали з ним хорошу розмову, довго тривало. Він каже, цілий місяць під час Майдану спілкувався через скайпом з одним із російських своїх однолітків. Я цілий місяць наводив йому інформацію, я йому наводив факти, приклади і так далі. І в кінцевому результаті за цей місяць він потім мене обізвав і сказав, що ти мене не переконав, ти все одно там жидобандерівець, і на цьому закінчилися наші розмови. Але я йому порекомендував просто, він повинен був його не перегитувати в свою віру, а посіяти зерна недовіри або критичне ставлення до тої інформації з різних боків. І по великому рахунку треба час. Треба час всім нам оговтатися, перехворіти. Нам всіх сьогодні потрібно. Потрібно політологи, щоб вони могли пояснити про ті події, які зараз відбуваються. Тому що насправді інформація сьогодні потребує суспільство інформації, що відбувається і як відбувається. Оперативне. Нам потрібні історики, які можуть сказати, чому це відбувалося і з ким це, і яким чином. Але, знову ж таки, на зрозумілій мові, мову не науки, яку читають лише невелика кількість людей, а яку можуть читати спробуємо багато потрібні психологи, потрібні медійники, потрібні всі загалом наводити лад в тій ситуації, в якій ми зараз опинилися. А ми опинилися в найголовніше. Ми є жертвами інформаційної технології, жертвами суспільної маніпуляції. І зараз треба думати, яким чином вийти з цієї ситуації. Хоча ми реагуємо і... Просто інша сторона більш гнучкіша. Наприклад, сам термін «жидобандерівці». Спочатку були бандерівці, і спочатку були провокації, коли синагоги в наших регіонах взагалі були розмальовані свастиками. Причому ніколи не було, а от тут перед цими подіями раз так... Спільнота єврейська розібралась, хто це зробив, так? Відповідно, коли вона стала на підтримку української влади, вже стали жидобандерівці, так? І відповідно, якщо це не спрацювало, раз ми перефарбувались, ми вже зробили приставку, ну не спрацювало, пішли іншим шляхом. Хочу звернутися до пані Марини. Скажіть, будь ласка, от... Кому, тобто ми говоримо про персоналі і про спосіб, тобто якому способу пояснення би ви довіряли, і ті, хто має більш проросійські настрої, і ну і власне кому би ви довіряли? Тобто, хто мав би це пояснювати так? Навіть от ми говоримо зараз про певні психологічні аспекти і історичні аспекти, без політики. Хто це мав би пояснювати? Кому би ви довіряли? Политики сегодня говорить, наверное, сложно.
как бы нужно давать какое-то жаропонижающее сейчас. Я даже не знаю, как это сделать, конечно, в этой ситуации. Но, понимаете, должно быть, наверное, на нескольких, на некоторых уровнях. Обязательно, конечно, информационные источники, я сказала, средства массовой информации. Постоянно должна быть какая-то, какое-то объяснение, какая-то картинка. И знаете, вот что я хочу заметить. Вот я включаю русские каналы, я включаю украинские, ищу правду посередине. Я хочу сказать, что российские каналы... Лицемерно, конечно, все, я еще раз повторюсь, но они нам сочувствуют. Вот они показывают такую картинку, они показывают, как ужасно, как все плохо, и они показывают, как они нам сочувствуют, как они хотят помочь, понимаете? И вот вы можете себе представить человек, который это смотрит, который не задумывается, ему некогда, он, да, тяжело работал, долго был на работе, пришел, ему некогда, может быть, размышлять, разбираться, он слышит это и просто чувствует это вот как бы на этом уровне. И включая украинские каналы, где ну, очень быстро, вот я даже сейчас скажу о станице Луганской, которая случилась, вот вчера бомбили, и я уже, и там сразу каким-то образом вот российские журналисты из Саратова, которые это все снимают, и понятно, каким образом это все подает. Я не вижу сегодня на украинских каналах ничего, никакого объяснения. Кто это был? Украинские самолеты, русские, если украинские, то почему? Если это, то есть пусть, я не знаю, как это будет подавать средства массовой информации, люди профессиональные, пусть думают самостоятельно. Либо это будет обращение властей. Бомбили, не бомбили, потому что. То есть, понимаете, вот я не вижу сегодня никакой картинки. Я более скажу. Я скажу, что мне все-таки хочется узнать, как дончанки, которая хочет жить в Украине, которая поддерживает это направление. Мне очень непонятно, почему сначала с марта вот та ситуация, которая была у нас, мы это все сами своими глазами видели и видели, как стояло несколько людей, не очень много. Это были бабушки, это были дедушки, это были какие-то пенсионеры. Это да, были, да, была молодежь, я не буду врать, но их было очень, это было малочисленное шоу, понимаете? Непонятно было, почему никто на это не обращает внимания, почему не объясняет. Вот они как-то раз и прошли, что ну как-то не было объяснений и не было никаких действий абсолютно. То есть никто, ну, я понимаю, разгонять, может быть, не надо. То есть вот какое-то было ощущение, что это все, конечно, было создано, ну, не искусственно, или вот как-то нарочно. Тобто не було пояснень, не було пояснень від офіційних осіб. Сейчас я минуточку скажу, потом один прекрасный день, 26 мая, после которого я сюда приехала. 26 мая нас начали бомбить аэропорт в километре или двух километрах от моего дома. Понимаете, вот как вот кто-то сказал, я повторюсь, бензопилой вырезать аппендицит. Мне вот до сих пор хочется вот это понять, понимаете, потому что я не вижу, вот сначала ничего не делание, абсолютное, преступное, как на мой взгляд, а потом вот такими вот методами. Я не слышу объяснений. Может быть, это, может быть, действительно имело смысл. Я не слышу объяснений. Вот понимаете, вот если мне, пусть мне сейчас объяснят, почему вот было так. Поэтому на каком этапе, либо это будут журналисты, мы немножечко уже как бы упустили какой-то момент, мне так кажется, уже все-таки люди, я вчера общалась со многими, спрашивала, что передать, вот тех людей инакомыслящих, что передать, вот что вы хотите. Многие, конечно, говорят, все, мы не хотим, никогда Украины не будет и так далее, не хочу даже цитировать. Вот, мы, конечно, немножко упустили, но хотя бы сегодня нужно начинать, нужно говорить с любовью, нужно говорить, пытаться с пониманием, исключать те слова, которые я сказала, и, пожалуйста, объяснять, объяснять, объяснять постоянно на любом языке. Мы понимаем украинский, у нас многие говорят по-украински, я, допустим, тоже прекрасно понимаю и намного хуже говорю, чем по-русски, но это не есть проблема. Вот хоть как-то объяснять, это должно быть и журналисты, и власти однозначно. Дякую, дякую. Ну, я переконаний, що це не має пояснювати Галичина, бо це буде відторгнення, зворотний ефект. Тут це офіційні особи, які відповідають тобто, за цей процес. Тобто це можуть бути сусідні області. Ви бачите, наскільки штучна ця проблема? Ну, не може бути специфіка регіону в Донецька і Дніпропетровська настільки різною? Різниці, от різниці, ну, от, власне, абсолютно. А політична ситуація наскільки різна? Та, тобто, не тільки ментально, політична, військова. Військова, да. Наскільки різні? Тобто, це свідчить про штучність ситуації і інформація, інформаційне поле одне. Але якраз у цього моменту ніхто не пояснює. Ще один хочу наголосити аспект. На мій погляд, ще, ну, скажімо, цей аспект, за яким критерієм, коли був Янукович, підбирались органи центральної влади і середньої ланки.
мав бути з Донецька і прихильник партії регіонів. Ну, було ж таке все-таки. І, відповідно, якщо з Донецька більшість були керівників топ-рівня, так, і з Дніпропетровська менше. І, відповідно, оця криза, ці ножиці, коли, власне, рухнуло це все, більше зачепило їх. Ну, і, власне, цим людям, мультимільйонерам, було більше, що втрачати. І, як бачимо, оця злочинна бездіяльність була з обох сторін. Тому що я повністю згоден з коментарієм українських політологів, які кажуть, що Ахметов проявив також бездіяльність. Тобто від нього люди хотіли почути чітку артикуляцію. А все, що від нього в кінці ми одержали, це гудок. Тобто це все перетворилось в гудок, через який вийшов пах. Не представляєте, з таким вдохновленням це все було, вот этот гудок. Ми думали, наконец-то, ну вот, ну, і вийшов. Появились флаги, і все, появились відео в інтернеті, і все. Погляді, тобто ця бездіяльність була, скажімо так... Ну, вона далі продовжується. Скажімо, було зроблено все всередині Донецька на високому рівні, щоб блокувати і не допустити, щоб ця, ну, скажімо, машина злагоджено запрацювала, так як, ну, власне, Коломойський це організував. Тобто його позиція активності, не бездіяльності, так, зробила те, що на сьогодні ми маємо практично в регіоні, де політична ситуація, політичні настрої кардинально не відрізняються, так, Донецький і Дніпропетровський, але на даний момент абсолютно відрізняється і політично, і військово. От якщо Полтава чи Дніпропетровськ, мені здається, більш, нехай центральна влада продумує основні меседжі, але, власне, через регіональних лідерів вкладе їм в уста те, що прийнятно для них, і, власне, тоді, ймовірно, сприйметься. Тому що це не сприймається на раціональному рівні, це сприймається виключно на емоційному. І якщо йде розлучення чоловіка і дружини, руйнування сім'ї, там ніхто раціонально не зважує. Там можуть телевізор бензопилою навпіл розрізати. І, відповідно, якщо ми хочемо це склеїти, ми не маємо взаємні якісь обвинувачення, бо це веде до розлучення. Ми маємо, власне, іти, те, що я в попередніх передачах завжди говорив, опора на позитив. Тобто, ну, вступили, наприклад, підписали якісь документи. От що це нам дасть? Безвізовий режим. Ось що нам це дасть? Відповідно, Україна має бути привабливою для цього регіону. Будь ласка. Я хотів би продовжити. Ми зіткнулися з вами з сучасним світом. Сучасний світ, який заключається в тому, що світ телебачення. Ми сприймаємо картинку, ми сприймаємо емоцію. Я уважно дивився за російськими засобами масової інформації, першим каналом, коли розповідають ніби і правдиву інформацію, ту ж саму навіть, що і наші засоби подають, а коли за заднім планом подають людей, яких там розстрілюють, або біженців показують, або коли починався кримський інцидент, коли показали автобус, на якому було написано «Львов», але це був цирк Львов, чи там сафарі Львов, а зі Львова ніхто на Богдані б не їхав би, та у Львові Львов не пишуть ніколи. Але зараз це нікого не цікавить. Оце сприйняття емоційне, ми повинні зрозуміти, що в цих умовах нам треба повернутися до інформаційно-аналітичного сприйняття тих подій, які відбуваються. Другий момент. Може, я скажу досить так жорстко, але дійсно ви чекаєте, що вам як то скажуть, як треба було жити, от коли були ці події після Майдану. А люди повинні зрозуміти, що вони самі повинні були наводити порядок в своєму регіоні, на своїй території. Тобто десь психологічно роки перебування, скажімо, Галичини в Австро-Угорщині і потім навіть в Польщі дали можливість, не знищили тут паростки отого самоврядності. Тут існувала просвіта, тут існували інші самоврядні організації, партії. Були різні періоди, але вони існували.
Потім, відповідно, вже друга половина 20-го століття. Тобто була певна свобода думки, так, свобода тобто, політичних в принципі, поглядів тут і дій. Люди готові брати на себе відповідальність. На Сході, в силу різних обставин, в силу радянського часу, людям нав'язували поведінку і модель поведінки. Люди аморфно сприймали, і вони, в принципі, готові. Їм сказали, виходимо на демонстрацію, значить, виходимо на демонстрацію. Сказали, що це правильно, значить, це неправильно. Ви розумієте, ми повинні перехворіти ось цією хворобою, хворобою навіть регіональною, зрозуміти, що владу в регіоні обирають ті люди, які живуть в цьому регіоні. Вони контролюють цю владу, і вони повинні цій владі вказувати, яким чином себе поводити. І якщо цього не буде, відповідно, ніхто ні з Заходу. Більше того, на Заході ми зіткнулися з новим явищем, який раніше мало хто міг би сказати, що коли у Львові, чи в Тернополі, чи в якомусь іншому місті матері виходять і кажуть, ми не пустимо своїх дітей туди на Схід помирати. Чого наші діти мають помирати там на Сході? І це теж нове явище, з яким ми зіткнулися. Під час Майдану ми не могли собі уявити, що хтось десь там в Луцьку, чи в Володимир-Волинському, чи в Житомирі буде блокувати війська українські і не пускати своїх хлопців воювати. Ну, воно має своє ще пояснення, бо не хотіли без обладунків, не хотіли без бронежилетів пускати своїх дітей. Але з іншого боку, і частина взагалі теж не розуміє, чому, скажімо, їхні діти мають їхати туди і там проливати свою кров. Також інформаційна політика. І це теж один із елементів інформаційної політики. Тобто ми повинні розуміти, що в цих складних умовах, те, що ви сказали, мені дуже сподобалася ця фраза «жаропоніжаюче», ми знаходимося в стані війни. Перше, треба припинити воєнні дії. Другий крок. Треба людям дати можливість відбудувати своє житло і повернутися в свої будівлі і забезпечити їм мирне існування. Третє – дати роботу. І на цьому всі проблеми знімуться. Тому що регіон депресивний, при всіх моментах шахти не дають того прибутку і роботи. Якщо сьогодні Євросоюз і українська влада дасть можливість людям не тільки Сходу, але й Заходу мати роботу, мати стабільне майбутнє, то майбутнє України щасливе. Якщо ж ми не дамо і не відбудуємо ці всі речі, то такі локальні конфлікти, вони можуть розповстися по інших регіонах, і ми будемо мати цю проблему ще дуже довго, і наводити порядок в Україні дуже довго. Ну, ви правильно сказали, що ломка происходит, поэтому наверняка, конечно, нам тяжело, и нам нужна ваша помощь, если вы хотите, чтобы мы были вместе с вами. И я хочу сказать, конечно, легко быть здесь у вас патриотом, среди патриотов, в толпе патриотов, понимаете, там у нас, конечно, это было сложно, и, к сожалению, у вас висит портрет нашего донецкого парня Дмитрия Чернявского, который 13 марта погиб у нас за Украину, висит в среди погибших небесной сотни тоже, поэтому тоже ребята выходили и пострадали, к сожалению, выходили. У нас были митинги, у нас проходил огромный митинг, я знаю, что он точно был собран абсолютно добровольно, люди выходили, это было 5 марта, под огромным флагом стояли, то есть у нас-то все было. Да, может быть, потом, ну, как после вот этих вот провокаций остановились и, ну, как-то вот было ощущение какое-то, что все разрешится. Вот как-то всегда, вы понимаете, у нас, конечно, кто герой? У нас герой наш миллионер, вот. И все как-то ждали, ну вот договориться, не договориться, да. Мы всегда смотрим, мы даже уже смотрим, наверное, не на власти, а может быть, на него. Ждали от него чуда, он 25 мая улетел, сказал, что я улетаю. И я вам хочу сказать, что он враг, наверное, теперь и проукраинских, и пророссийских, понимаете? Потому что и те не любят его в качестве олигарха, а мы не любим за предательство, потому что он кричит «Донбасс, там регион», и мы вот так вот, видите, мы даже не на правительство, а скорее на него рассчитывали, что он защитит, что он нас, что он свою землю любит, и вот, так, вот такой неправильный или правильный у нас герой. Ну, как бы тоже не могу согласиться, как вы сказали про регион. Не унылый, депрессивный регион, вот. Тоже, наверное, не стоит называть даже вот так. Нет, вот. Это про экономичный термин. Экономический термин, ну, я понимаю, да, но не настолько тоже как бы депрессивный, потому что, да, вот, ну, вот не хочется... Разумение, что вся Украина сегодня депрессивный регион. Разумеете, это стосуется практически... Не... Нет, всюду, это, да, нет я не говорю об обидах, тут нет никаких обид, абсолютно, я ищу истину, вот и все. Может быть, вы меня переубедите, я тоже. То есть абсолютно развиваются люди, работают
работает, люди что-то видят. Как-то, то есть я не могу, мне вот просто сегодня тоже в социальных сетях поставили посты о моем городе Алчевске, Луганской области, как все страшно, как мы там плохо живем, какие шахтеры, как, в общем-то, ничего страшного нет, люди работают, люди живут, люди стремятся, слава богу, начинают путешествовать, что вам более доступно, конечно, было всегда, поэтому вы немножко думаете иначе. Да. Але я ще одне скажу. Приїхав тиждень назад мій бувший студент. Я з ним розмовляю. Він слов'янська. Він розказує, кажу, як ви там живете? А він каже, бойовики ходять самі по собі, а ми ходимо, живемо самі по собі. У нас своє життя, ми дітей вчимо в школі, за нас за спортивну школу заїхала Нона, стрілила 3 рази і поїхала назад. А хто відповідь вистрілив? Та не знаю, то напевно українські вояки назад відповіли. А ми разом, ми їх не чіпаємо, вони нас не чіпають. Ось ця позиція регіону, коли з самого початку регіон вибрав би якусь позицію проукраїнську, або вибрав би позицію, сказав би своє слово, що нам не треба чужі, ми самі будемо розбиратися, нам не треба чужої зброї, ми спробуємо, якщо є позиція регіону, то виходимо на мирний мітинг, пробуємо владі вказати, що вона, я думаю, що в таких випадках навіть Захід приїхав би на Схід і десь підтримав би ці події. А тут пішли російські диверсанти, тут пішли безпосередньо зброя, і відповідно це все зруйнувало. Просто, наскільки я пам'ятаю, що на той час, дуже важливий нюанс, ви сказали, що Захід би поїхав на Схід. На той час було, як тільки починалося, було бажання підтримати от, Західної України, і багато хотіли поїхати. Але всіх зупинили їх те, що, можливо, спровокують протести, да. Що можливо в на ждали, Донбасі не правий сектор ждали, а ви, і тому зупинилися. А хоча могли масово поїхати, так само як і на Майдан, але злякалися того, що можуть ще гірше зробити. Ще один момент. Регіон дуже вірить царю, дуже хорошому царю. Це російська традиційна традиція. Це результат цієї ментальності, історії розвитку регіону. І це один із прикладів ломки, коли регіон, який повірив людині, яка вирішує все в цьому регіоні, вона підвела людей. Відповідно, я думаю, що після цього факту дасться можливість вже суспільству в регіону. Так, мені дуже хочеться вірити, що вже не повториться, що у нас такого не буде. Ще, але коротко. Угу. От, власне, ця патерналістська свідомість зараз червоною ниткою йде. Тобто, Ахметов не сказав, Коломойський зробив, шахтарі не вийшли, тому що, ну, скажімо... Ахметов не сказав. Так. Власне, у нас можуть закидати помідорами там будь-якого політика правого боку, так? А там от більше вербалізувати ці меседжі мають саме місцеві представники, тому що... Які є лідерами сьогодні. Так, тому що по-іншому не буде сприймати. Зараз я би просив трішечки ще зануритися глибше щодо інформаційної політики, яка стосується власне воєнних дій в Східній Україні. Перед програмою я поспілкувався з письменником, який родом з Тернопільщини, це Борис Гуменюк, але який є водночас і добровольцем батальйону «Азов». І я його запитав, що, власне, ви хотіли би від української журналістики? Як висвітлювати ці події для того, щоб була підтримка, з іншого боку, щоб люди зрозуміли, що ви там робите, люди, які проживають на Сході, в Луганську і в Донецьку. І, власне, зараз почуємо його відповідь. Прошу дати відеоматеріал. Найперше потрібна правда, правда і ще раз правда. От, тому що якщо не буде правди, не буде об'єктивної інформації і не буде суспільства і в конкретних людей. Тому що дуже, дуже багато інформації, ну принаймні таке відчуття в батальйонах на передовій, замовчується. Тобто є відчуття, що замовчується про реальну кількість жертв. Є відчуття, що особливо, так здається батальйонам, що замовчується про реальну кількість жертв з боку наших ворогів. От, бо чомусь нам здається, що якщо в Росію масово йдуть і інформаційним потоком, і потоком рефрижераторів, так би мовити, от, загиблі з їхнього боку, коли в Росію підуть цинкові труни, то Росія схаменеться. Принаймні батьки,
отих загиблих, запитають в Путіна, на, скажімо так, в російської влади, а чому наші там чоловіки, чому наші діти опинилися в Україні, що вони там взагалі робили і чому вони приїхали сюди мертві. Тобто це може якимось чином сколихнути, потрясти російське суспільство в першу чергу, от і це може посприяти зупиненню війни. Бо сьогодні, я не знаю, ну принаймні знову ж таки в батальйонах є розуміння того, що поки Путін при владі, от, а він цар самодержавець, і він не поміняється, там влада не поміняється на наступних виборах, вони знову щось вигадують, і Путін буде при владі. От і отак, поки там влада не поміняється, не закінчиться війна. Тобто, якщо він буде президентом 10 років, ця війна триватиме ще 10 років. Буде президентом 20 років, війна триватиме 20 років. Тобто, цю війну може зупинити не Україна, а тільки Росія, тільки російське суспільство, громадянське суспільство. І власне цієї інформації нема. Тобто, нам повідомляють позавчора, що десь приблизно 1000 загиблих з боку сепаратистів. От ми хочемо бачити. Це страшно. Це, я не знаю, це дуже страшно це показувати, але це треба показувати. Це треба показувати. От, тому що, ну, тобто, бо це буде шок, а після шоку, це буде хороша терапія. Після цієї терапії, після цього шоку повинно бути одужання. І тобто, схаменуться наші, які, скажімо так, які з українським паспортом, громадяни України, але вони живуть там, скажімо так, на Донбасі, чи вони мешкають в Криму, і вони сьогодні воюють, скажімо так, проти нас. Вони сьогодні воюють на боці агресора за гроші, чи там одурманені, я не знаю як. Тобто це дуже важливе питання. Тобто мені здається, що принаймні провідні, потужні там медіаресурси повинні мати своїх власкорів, там, я не знаю, чи навіть позаштатних кореспондентів безпосередньо на полі бою. Так, це є ризик для життя, так, це страшно, але так працюють професійні журналісти в усіх країнах світу, в усі часи, на усіх війнах. Якщо не маєте в якомусь батальйоні свого власкора, от, ну, наприклад, от в нашому батальйоні Азов, так, от, не таємниця, що там працюють інструктора іноземці, так, тобто це вже знає весь світ. Працює швед, працює і італієць. Вони спілкуються англійською мовою. Знаєте що? Кожен другий боєць батальйону вільно спілкується з інструкторами англійською мовою. Тобто сьогодні набір в батальйоні це в основному люди інтелігентні, люди молоді, люди освічені, принаймні люди, які володіють легко іноземними мовами. Тобто це не просто затуркані хлопці, яким там дали зброю і їх погнали на передову. Це добровольці, які розуміють, куди вони пішли, чому вони туди пішли і за що вони борються. Так от серед них знайти позаштатного кореспондента для будь-якого телеканалу, який буде робити стрім, чи навіть для будь-якої газети, який буде щось дописувати, я думаю, з таким проблем нема. От, тому всім, я думаю, про це варто подумати. Ну, принаймні, от в батальйоні ЗОМ є такий от Борис Гуменюк, тобто я. Який щось пише, викладаю на Фейсбуці, а там вже хто розбирає, той розбирає на здоров'я. Тобто я за це не вимагаю ні гонорару, там, ні нічого. От, але ну це все-таки, як би то сказати, соціальна мережа, так? От, але можна робити це значно професійніше. Ну, ось, власне, його побажання до української журналістики і, власне, основні акценти – це правда. Це перебувати на місці події, показувати. Далі, якщо ну, немає такої можливості, то, значить, домовлятися, так як я от вийшов на зв'язок з ним, і він розповів, що, власне, відбувається і які бажання в нього є. Я хотів би трошки доповнити Бориса. По-перше, ми ніколи не готували військових журналістів. Треба признатися, ми взагалі до війни не готувалися, та й армія виявилася нас не готова до війни. Тому все те, що відбувається, це проблеми росту. І це дуже добре. І ми не повинні забувати, що зміна війни сьогодні знаходиться. Другий аспект останніх подій, коли зразу, як на Майдані, коли почали показувати відео у прямому режимі, ми побачили іншу сторону цих подій, коли вираховували рідних, коли вираховували тих людей, які приймають участь. Потім відбувалися викрадення, які сьогодні, катування,
скільки людей ще знаходяться там в полоні, ми цього не знаємо. Тому сили АТО були змушені прийняти певні заходи захисту, даючи можливість, скажімо, лише окремим. Обмежено висвітлювати. Да, далі. Тобто цього не можна стримити. Але тут ще третій момент. Ми до цього не ставилися, але погодьтеся, що журналісти і життя їхнє теж знаходиться під, скажімо, під небезпекою. І їм треба теж забезпечити, бо смерть кожного журналісту – це не тільки трагедія, але це й мультимедійна така інформація, особливо, скажімо, російських телеканалів, і не тільки, і світових. Тобто це сприймається дуже болюче в світі, і на це теж треба звертати увагу. І я ще хотів би сказати, що в інформаційній війні нам не так легко буде боротися, тому що Росія має інформаційні війська. Там мають інформаційно підготовлені, давно підготовлені кадри. У нас тільки вони створили вони мають світову систему інформування. Вони мають світову систему інформування. Нещодавно спілкувався зі своєю знайомою з Іспанії. Вона каже, в Іспанії всі засоби масової інформації продають проросійську, не українську, а проросійську, бо інших засобів у них немає, а ті мають і кошти, і ті відповідно належним чином на мові подають, і зрозумілою мовою. Тобто вони користуються. І далі ще є традиція, з Радянського Союзу. А щодо самої ідеї подачі інформації, цих подій, як вони вже будуть далі продовжуватись, то ми повинні зрозуміти, що ідея збору, збирання русських земель – це ідея не одного року і не одного століття. І все-таки ця хвороблива ідея Росії, я розумію, вона зроблена для того, щоб відволікти увагу суспільства від того проблем, які є в суспільстві. Сьогодні Росія має купу проблем. Проблема з Китаєм, проблема з Японії, внутрішні, економічні, регіональні. І ці проблеми треба відволікти людей, відволікти ресурси і сказати, що от нас ворог фашисти. В Абхазії, там, чи в Грузії, чи в Молдавії, чи там в Україні. І треба поки їх побороти, а потім вже будемо шукати. А коли ми всі землі зберемо всі разом, от як Єльцин розбазарив Радянський Союз з Кравчуком і з іншими, а тепер як ми тільки зберемо весь Радянський Союз, нам стане краще. І люди, які воюють проти України, багато із них не тільки за гроші воюють, вони ще воюють, маючи свято переконані, ідеологічно переконані, їхня свідомість переконана, що вони несуть добро. І йдуть визволяти братів українців, і там серед них і українців є дуже багато. І, ну, хочуть нам добре зробити. Ну, ще є проблема розпорошеності інформаційних каналів. Розумієте, якщо в Росії подається, це... Вони б'ють в одну точку всі. Так, і ще дуже важливо, хто це вербалізує, якщо це Путін, чи, наприклад, Жириновський, як рупор Кремля, так, чи Медведєв. Це, ну, відповідно... теж суспільство в них орієнтується на лідерів думки. Це є стовбур інформаційний, розумієте? А в нас таке враження, що кущ, мережа гілочок тоненьких, і відповідно не видно вектора, інтенції. Я тільки що дивився репортажі Мустафа Наєма із Східного фронту. Забув, як називається. Здається, так і називається Східний фронт. І він, перший його фільм, він чекав, що його візьмуть, але потім взяв, вирішив і сам поїхав. Його так і не пустили туди. Тобто не так просто пробратися. Тут повинна акредитація бути і Служби безпеки, і міліцейського керівництва, і всіх інших. Тобто журналістам там дуже важко працюється. Але навіть та інформація, яка проходить, вона відповідно є. Але ми повинні бути свідомі, що дійсно не вистачає державної інформації, яка би насправді адекватно показувала і швидко показувала ту інформацію, яку показують російські. Але російським засобам дуже легко. Їм взяли картинку, фосфорні бомби, взяли квартирку, підірвали літак, або біженці, пустили свій текст, а далі ви виправдовуєтеся. Тобто картинку можна брати з будь-якої країни, головне так, текст дати, який треба. Так, їм, звичайно, легше. Але все одно ми, от те, що говорила пані Марина, говорити правду. Чоловік, який добровільно пішов в батальйон Азов, теж каже, говорити правду, пояснювати. Усі хочуть того, щоб пояснювати всі ці події. Ось, ну, своя правда. Що таке говорити правду? А в кожного своя правда. Той, хто воює на боці ДНР, в нього теж є своя правда.
І в тих, хто хлопців наші пішли, в них теж є своя правда. І російські засоби масової інформації теж пишуть правду по великому рахунку, іноді не до кінця, але говорять теж правду. Гаразд, але от пані Марини запитаємо, чи на вашу думку достатньо цієї, ну скажімо, те, що ми говорили, що ну в одну точку якогось пояснення, так і тої правди про те, що там відбувається на українських телеканалах, центральних телеканалах? Ну, хоча б з цього почати, звісно. Я не совсем согласна, что в России идет вся правда, бывает, да, ужаса, когда... Ну, мы говорим «правда в лапках», потому да. Что мы же как раз говорили, что с одного боку... Недосказанность. Берется текст, нет, виду, я вот об этом говорю, что на этом фоне, может быть, все-таки будут люди чувствовать как-то интуитивно, что это правда. Может быть, хотя бы нет. Это будет... Нет. Если профессионально сказано, обстреляли будинок, звідки мы можем знать, кто, звідки, с какого боку прилетела мина? Вот говорить правду. Они сказали, але картинку по зовнішньому вони показали. Сказали, скажімо, українські війська. І ми маємо вже на увазі, хоча тут вони не сказали нічого, допустимо, умовно. Я беру один із прикладів. Тобто іноді не доказати правду до кінця, або сказати за ймовірними даними. Нам так здається. Ми не стверджуємо, але за словами біженців, це були снаряди з боку українських солдатів. Річ у тому, що вести пропаганду набагато легше, ніж подавати збалансовану інформацію. Тому що пропаганду не треба нічого видумувати. Ти знаєш, що ти маєш сказати вже наперед. І ти видумуєш цю інформацію. І все. Ну, достаточно, недостаточно, но в любом случае это нужно начинать делать, и нужно вести какой-то диалог. Я же говорю, что не только со стороны журналистов, со стороны властей, и говорить как можно больше, и говорить, наверное, ну, сейчас уже все осторожничают, ну, во всяком случае, да, хотя бы вот опровергать. Вот просто в любом случае появляется информация после какого-то ужасной ситуации, всегда появляется первой на русских каналах. Все, то есть, в принципе, уже люди уже на две недели вперед знают, что бы ни случилось, они уже знают, что это будет украинская, это национальная гвардия, все. То есть, как с этим работать? Вот честно, я даже не знаю. Вот я не могу ничего сказать. Ну, это мои думать те, кто этим занимается. Сейчас, Тася, спокойно. Я вам скажу, згадаємо Булгакова «Собаче серце». Коли профессор Преображенский сказал, если вы турбуетесь про свое здоровье, то не читайте радянских газет. Ну, это да. А нема ніяких, то не читайте ніяких. Тобто, в данном випадку треба дати можливість суспільству, скажімо, дозувати інформацію або самому себе дозувати з різних джерел, визначити джерело, якому ти довіряєш. Це можуть бути рідні, близькі або якісь інші аспекти. І давати собі час для осмислення і сумніватися у всій інформації, яку ти отримаєш з різних боків. І тоді вивести на якесь свою і далі не емоційна, а інформаційна, аналітична оцінка тих подій, які відбуваються. Ну, в нас залишається буквально 3 хвилини. Наша програма називається «Що робити?». Тема у нас – інформаційна безпека, інформаційна політика України в умовах інформаційної війни. І, власне, ми повинні, але цієї інформаційної політики, наскільки я розумію, ще немає. Так? Бо, тому що ми вже говорили про те, що і з державної точки зору ми запізнюємося в поясненні, і наші ЗМІ не висвітлюють так, якби це треба було на сьогодні. Але от ваші поради там, моїм колегам, людям, звичайно, які, наприклад, живуть на Сході, тим, хто сприймає інформацію тут, але може спілкуватися по соцмережах, видавати інформацію. Які на сьогодні актуальні поради для влади, ЗМІ і народу? Я думаю, що регіон більше хоче висловитись, аніж щось почути. Тому треба дати висловитись. Так, це перше. Тому що якщо ми будемо говорити щось, так, це апріорі буде відторгнення. Ну, щоб дати висловитись, треба туди їхати і треба знімати про це матеріали і слухати людей. Так, так. Тобто, ну, принаймні, якщо звідти буде репортажі, навіть коли людина вербалізує, що її не влаштовує, їй здається, що її все не влаштовує. А коли вона починає перелічувати конкретно, так виявляється, що раз, два, три, чотири. І тоді вже проблемна ситуація переростає в проблемну задачу. Тобто, як ці раз, два, три, чотири вирішити, розумієте? Тобто, конкретизується якесь поле. Це раз. Друге, що мають бути фахівці. У нас були паркетні генерали.
їх така кількість була, як в Радянському Союзі. Виявилось, що вони не тільки бездіяльність, що це, так само і в інформаційній сфері. Я тільки перечислю. Є інформаційно-психологічний вплив, є психогенний вплив, є психоаналітичний вплив, є нейролінгвістичний вплив, є психотронний і психотропний вплив. Розумієте? Багатьом людям це нічого не говорить, а це різні напрямки, які використовують в тому числі під час військових дій. І цим мають займатися виключно кваліфіковані фахівці. Будь ласка, але коротко. ЗМІ в умовах війни – це один вид роботи. Тобто ми зараз повинні зрозуміти, що та фаза військова мусить закінчитись, бо якщо її зупинити, то це все буде розповзатися. Зараз треба закінчити військову фазу і наводити порядок регіональний. Наводити порядок із органами влади. Для людей це відбудувати зруйновані їхні житло, і держава повинна в цьому випадку допомогти, і благодійники, і держава мусить допомогти, повернути людям спокій і повернути людям роботу. Тоді з людьми почати говорити, але спокійно те, про що ми говорили. Нікого не ламаємо, даємо можливість суспільству самому слухати, зрозуміти і пережити, переварити ті ситуацію. І останнє слово, пані Марині, коротко, будь ласка. Я поддерживаю о том, что, наверное, все-таки самое главное даже, наверное, высказаться. Вот в новая идея, которую поддерживаю полностью. Дайте нам высказаться, наверное. Дякую усім, дякую вам, що нас дивилися. Бувайте здорові!